Два постріли в бік свого опонента та втеча з місця пригоди. Так закінчилася чоловіча розмова між двома знайомими у Дніпрі. Подія трапилася днями біля одного із домоволодінь Амур Нижньодніпровського району міста. У ході з'ясування стосунків один із чоловіків виніс з будинку рушницю, споряджену патронами з гумовими кулями, та здійснив кілька пострілів у бік знайомого. А далі втік з місця пригоди на автомобілі. Тим часом 33-річного потерпілого з вогнепальним пораненням нижніх кінцівок та тулуба медики доправили до лікарні. Наразі правоохоронці вже затримали стрілка. За вчинений злочин чоловікові загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на термін від 3 до 7 років.